вересня о 9:50 у Смілі сталася дорожньо-транспортна пригода. На вулиці Незалежності біля прохідної Смілянського машинобудівного заводу водій «Субару» не впорався з керуванням. Вилетів спочатку на зустрічну смугу і за мить вже пролетів узбіччя і врізався у «Жигулі», що знаходилось на стоянці. Як з'ясувалось, за кермом винуватиці ДТП була жінка. Там дівчинка, вона беременна. Як твердять свідки, автомобіль «Субару» після пішохідного переходу почав обгін червоного «Опеля». За декілька секунд вдарив його у заднє ліве крило. Так як водійка рухалася на великій швидкості і швидше за все почала різко гальмувати, припускають свідки, її почало кидати по дорозі. І як результат, викинуло на узбіччя і зупинив її рух лише припаркований «Жигулі». Як видно, удар був сильний, бо «Субару» і сама зазнала значних ушкоджень, розбила бетонний бордюр, та й дітищу радянського автопрому дісталося добряче. Вагітні винуватиця ДТП одразу викликали швидку. Її оглянули лікарі, та госпіталізації вона не потребувала. Дала дівчина. Ну, взагалі, хоча б який стан важкості? Легкі травми? Легкі. На підтримку водійці приїхали її рідні. Вони надавали дівчині моральну підтримку. Поліцейські почали працювати на місці ДТП. Опитували свідків та учасників пригоди, щоб відтворити точну картину того, що відбулося. І тут почули глухий удар. Один з водіїв, що проїздив біля місця ДТП, мабуть, задивився і спіймав обочину. Тож працівникам поліції довелося працювати одразу з двома порушниками правил дорожнього руху.